Познанський Євген, місто Київ. Без казки. Без казки надто сумно у житті. І не лише дитині, а й поету. Прогрес скарбами сповнює планету, але скарбниці душ чомусь пусті. Сумуємо, де ті слова прості, де чисті неспотворені сюжети. Без казки надто сумно у житті, і не лише дитині, а й поету. Хай на полицях є томи товсті, щодня нову читаємо газету, і не живемо й дня без інтернету. Я сам пишу і нариси, і статті, без казки надто сумно у житті.